Друзі, всім привіт! З вами компанія SV Motors. Сьогодні б хотіли вам розповісти про самий основний етап. Це не покупка та підбор автомобіля, не її доставка, а її ремонт. Позаду нас наше партнерське СТО СТ-сервіс, де відбуваються всі основні етапи. Це рихтовка, покраска та детелінг. До речі, позаду мене ви можете побачити частину наших автомобілів, деякі вже на фінішній прямій, деякі чекають своїх ремонтних робіт. Наразі в нас більше 50 автомобілів в роботі. Зараз ми проведемо невеличку екскурсію в цеху, де відбувається повна дефектовка та ремонт і заміна кузовних деталей перед передачею авто в малярний цех. Ми знаходимося в найбільшому цеху, де відбуваються проміжкові етапи між рихтуванням та підготовкою деталей та покраски. Один із кінечних результатів – це фарбування. Для цього потрібні певні умови, а саме фарбувальна камера, без якої професіоналізму в цій всій справі не буде.